Вітаю в ефірі «Тема дня» і в гостях. У нас сьогодні директор департаменту культури та туризму Одеської міської ради Тетяна Маркова. Тетяна Юрівна, я вас вітаю. Доброго дня. І отже, свято 1 квітня знову на карантині, знову вже друга гумерина поспіль проходить саме у такому форматі. Але ну, життя не стає на місці, і все ж таки щось проходить в онлайні, так. Тобто щось можна побачити, і взагалі багато планів. Так, це дійсно життя триває. Ми планували дуже велику кількість різноманітних заходів. Зрозуміло, що невеликої ходи, невеликих концертів ми не планували, але ми пропонували такі цікаві 3D-фотозони, флешмоби, вистави і виставки, на які планували долучати людей, але, на жаль, в червоній зоні ми не можемо собі цього дозволити, тому скасували все. Але гумерини на карантині, але в онлайн-форматі ми отримали дуже велику кількість привітань з різноманітних країн. Одесити, які не бувають, які колишні, це одесити, так. Які одесити завжди, із Сполучених Штатів Америки, з Ізраїлю, з Німеччини. Ми отримали дуже велику кількість поздоровлень. Поздоровлення отримали і від наших одеситів. Зробили вистави карикатур спеціальних фото, дуже цікавих і веселих, анекдотів, висловлювань, цитат Жванецького. Розповіли, як все починалось, як гуморина розпочиналась, і маємо такі дуже цікаві кадри. Все це можна подивитись на сторінці Департаменту культури та туризму у Фейсбуці, а також привітання з інших країн світу на офіційному сайті міста Одеси. Тобто свято все ж таки воно переходить в онлайн. Так, і це дуже чудово, коли наші гості нам надавали такі тези, що сміх без причини – признак юморини, або юморина – це лучша вакцина. Дуже сподобалось мені, наші гетьмани казали, що чому до Одеси завжди приїздять? Свято місто порожне не буває, да? Свято місто. І це насправді так, і ми бачимо і наразі, що є туристи, незважаючи на червону зону, і це трошки так нас напрягає, але ми сподіваємось, що влітку або вже з травня місяця ми зможемо працювати, і ми запланували дуже велику кількість різноманітних заходів. Ну, по-перше, я так розумію, що і частина заходів гумерини, вона посунеться на літо, так? Так. Комедіада наша, яку ми завжди проводили в період гумерини, буде проведена в серпні місяці. Угу. І комедіада відбудеться, і гості до нас приїздять, і вже вони на низькому старті були, тому що червона зона ще не була в березні, і ми в березні планували, що відбудеться. Так, ми планували і провели дуже цікавий захід «Музика слова», тому що Одеса – літературне місто ЮНЕСКО, і 10 країн, і 10 міст літературних міст ЮНЕСКО долучилися до цього проєкту, і 3 дні 19, 20, 21 березня ми проводили цей фестиваль онлайн і Zoom для іноземців, але вони мали вже квитки на руках. Угу. І з Кореї, з Іраку, з Нідерландів, з Польщі, а інші були підключені до... Ми стрімили, були на Zoom. І це була чудова нагода дослухатись і почути, яка велика кількість творчих людей насправді живе в нашому місті. Але була тільки поезія, це тільки було стосовно поезії, поетичних творів, але це було чудово. Ну і все ж таки, я так розумію, що плани на літо, на травень вже будуть щодо реальних подій, так? Стартуємо ми з квітня, ми наприкінці будемо проводити велику туристичну конференцію «Туризм Рестарт». Це тема, яку запропонувала ЮНВТО, Всесвітня туристична організація, при Організації Об'єднаних Націй. Тому що ми розуміємо, що туризм – це ця галузь, яка впала в період пандемії. Більш всього зазнала збитків. І ми пропонуємо поспілкуватись, до нас, як завжди, приїздить уся Україна і долучаються до нас наші спікери з усіх куточків світу, і Йокогама, і Стамбул, і
Польща, Кіпр, Грузія, Румунія, Мамбаса. Тобто усі континенти до нас долучаються і будемо спілкуватися і розмовляти, що потрібно зробити. Ну і тому, так, що... також це обмін досвідом, так, було, так, так, бо так, всі так. зазнали дуже... цих збитків. Так, всі це дуже важлива річ. І ми дуже цікаві спікери до нас долучаються, які будуть спілкуватися і розмовляти на цю тему. А вже в травні ми плануємо дуже велику подію «Одеса Wine Week». Це подія, яка пов'язана з гастроенотуризмом. І ідея, ми разом з нашими партнерами це будемо робити. Ми будемо робити туристичну конференцію. Пропонуємо мати можливість провести дегустацію одеських він і одеської їжі на борту літака МАУ, який підніметься, буде кружляти над містом, ми будемо проводити дегустацію, а потім приземлятися. Це такий новий продукт, який будемо ми пропагувати. І це якісь такі нові заходи, які дозволять нам розвинути галузь туризму, надати нові якісь такі форми, можливості людині відчути, що вона десь щось робить. Не в іншу країну, то хтось кудись літить. Це колись були такі круїзи на судах, які називались «Nowhere». Нікуди ти не заходив, але ти виходив, йшов в затоці, трошки там часу, а потім повертався в свій рідний порт. Ось такий «Nowhere» тур на літаку з дегустацією одеських він і смачненького. Ми пропонуємо, і це чудово, тому що мер міста це розуміє, ми будемо надавати можливість великим міжнародним заходам проводитись в Одесі. Наприклад, міжнародний конкурс «Скрипалів», на який було подано 65 заяв з 25 країн світу і відобране з 12 країн світу, це унікальний, єдиний на цей момент конкурс «Скрипалів». Це наші золоті скрипки. Ні, це конкурс, це інша справа. Це конкурс, який будуть проводити наші чудові Андрій Мурза, Олексій Семененко, діти, які виросли в нашій школі Столярського, це мої учні, і які вже стали знаними музикантами, всесвітньо відомими музикантами, і вони організують отакий захід, і до якого долучаються імена хай-класу музичної. І цей конкурс єдиний в світі буде в Одесі в травні. Ми також будемо підтримувати такі заходи, як «Одеса Класікс», «Золоті скрипки Одеси», «Одеса Black Sea Fest». Це такий заход, який гуртує крізь себе наш Хобер Терл. Поновлюємо захід такий, як в Одеській опері, з фестивалю Одеської опери, на який долучаються також люди з всього світу. Взимку був фестиваль, і от зараз оксамитовий сезон Одеської опери. Наш джаз-фест, наша «Зелена хвиля» – це книжковий фестиваль, який має дуже великий попит і дуже велику кількість іноземних учасників. Тож Одеса йде, незважаючи на те, що ми маємо проблеми, ми розуміємо, що це проблеми також психологічного рівня. Також. І на нашій конференції будуть дуже цікаві спікери по медичному туризму, і які будуть з'ясовувати психологічний стан людини. І тільки через культуру ми можемо підняти цей емоційний стан, відійти від цих психосоматичних якихось явищ, які ми наразі наблюдаємо. Ми бачимо, що і не тільки у дорослих людей, але й у дітей є якісь схиби на цієї платформі. Тому дуже важливо, що культура в нас є на передньому плані, і ми пропонуємо розвивати і надавати більш підтримки з бюджету міста. І я розумію, і дуже вдячна нашому меру, і сподіваюся, і на депутатський корпус, який підтримує ці ініціативи. Дуже для нас важливо, що ми будемо долучати до цього експертів з всього світу, гостей з всього світу. Знаєте, дуже цікава річ. На 2020 році ми всі розуміємо, що було не дуже добре з туризмом, але ми маємо перевірену інформацію, це роумінги наших мобільних операторів зв'язку. Ми мали візитерів з 125 країн світу. Тобто це за рік чи за літо? За рік. Це інформація за рік. Але це дуже велика кількість
країн, охоплення країн. Я не кажу вже про регіони України, це напевно, це зрозуміло. Да. Як казали наші гетьмани Куц і Цикановський, що в Одесі є природний магнит. Ось чому дуже великі черги на трасах з машин, це ж метал, або потяги, або Дельфі, чому так довго ми не могли сколупнути з Одеси. Тому що це Одеса – це дуже великий магнит. Це, мабуть, жарт такий на 1 квітня, але це справді Одеса є магнитом, і ми будемо додавати до цього своїх таких культурологічних заходів, які пропонуються. А ще я можу насправді сказати, що це майже тільки, я так розумію, що в Одесі. Ми вже відкрили по тому році музей «Стіна» на Преображенському парку, це наше перше кладовище християнське, і наразі планується відкриття музею. Ми плануємо відкриття взагалі, музею. В умовах пандемії відкривати музей, це, мені здається, дуже ризиковано. Але це дуже важливо. Кладовище – це на відкритому небі, просторі, це меморіал. І так? Це дуже важливо, тому що це дає такий поштовх, що людина не концентрується тільки на якихось проблемах. Їх потрібно виводити з цього психоемоціонального фону. І такі речі, як відкриття музеїв, реконструкція зоопарку, ми плануємо музей історії судноплавства в Одеській затоці також робити на відкритому повітрі в огні маяка. Ми мали такий танцмайданчик в парку Шевченка. Да. То це такі речі, до яких ми можемо долучити дуже велику кількість людей і трошечки змінити ракурс погляду на проблеми сьогодення. І це, на наш погляд, дуже важлива річ. Ну, мені здається, взагалі, щодо подій, тобто дуже багато до карантину було подій щодо щось купити, щось поїсти і таке інше, але саме культурні події, які збирають багато людей з різних країн, вони мають, мені здається, бути в пріоритеті. Так, ні? Так. Чи це так. Ж таки має бути паритетним? І це, і те, і ну, інше. Буде і інше, але на сьогодні стратегія міста так такова, що такі міжнародні, дуже знані проекти, вони будуть в пріоритеті. Що ще ми зможемо побачити? Наприклад, Одеський міжнародний кінофестиваль. Так. Тобто це в минулому році він був онлайн. Дуже в такому дуже жорсткому обмеженні. Але з одного боку це гарно, бо більше людей можуть побачити, хоча там теж були обмеження. Як ви вважаєте, що буде цього року? Цього року я знаю напевно, що фестиваль відбудеться з 14 по 21 серпня. Вони перенесли дати, і це добре, і відкриття буде в театрі опери та балету, а закриття і показ буде Потьомкінськими сходами, і це новинка, але це опен-ейр-проект, і він дозволить більшості людей побачити цей проект. Але це також накладає на мерію відповідальність щодо обмежень, щодо... Але дивіться, я б дуже не хотіла, щоб потрібно акцентувати увагу на те, що це не на мерію накладає. Накладає відповідальність. Це накладає відповідальність на кожну людину, який приходить. І якщо є така цяточка, де ти повинен бути, то ти повинен стояти там, тому що через півтора метри стоїть інший кружочок. І ти повинен стояти на цьому кружочку. І ти повинен бути в масці. І ти повинен дотримуватись усіх вимог. Це неможливо. Мерія не може стояти біля кожного. Після кожного і казати не роби, не стій. Не чихай або ще щось. Це відповідальність людей. І коли ми це все зрозуміємо, що це наша відповідальність. І тільки наша. І ніхто інший не зможе за нас захистити себе. Це дивні речі. Місто пропонує, надає можливості, спонукає дотримуватись всіх цих заходів. Але якщо людина не хоче і не робить цього, то як ми можемо його заставити те, що ми можемо зробити. Ми, зі свого боку, будемо надавати можливість здійснити такі заходи, щоб людина була в безпеці. Але це дія кожного і відповідальність кожного. Ну, мені здається, все ж таки зручніше це робити у закритих приміщеннях, коли можна контролювати кількість людей. Я розумію, але в закритих приміщеннях це тільки 50%. Так. І це дуже маленька кількість людей, які можуть побачити. Ну, ми маємо там 1600 місць, це саме велика кілька місць у нас в театрі опери та балету. А інші театри – 600. 800,
Вдвічі менше. І що, ну це ми розуміємо. А якщо це open air, то це можливість побачити дуже велику кількість людей, долучити до подій високого культурологічного рівня. І це для нас найважливіше. Це має такий дуже важливий соціальний аспект. І тому я розумію, що якщо наші люди будуть підходити і підходи будуть такі вивірені, то це буде мати дуже добрий резонанс і позитивний вплив на атмосферу, емоційний стан, на розвиток культури. І ми повинні розуміти, що нашим людям, діячам культури, це також дуже потрібно. Дійсно, так. Ще в цьому році ми всі будемо визначати 30-річчя незалежності нашої країни. Також плануємо дуже велику кількість заходів open-air, щоб люди могли це побачити на відкритому просторі, де повітря, де це легко перенести, але це повинно бути, і це будуть різноманітні заходи. Не тільки вишиванковий фестиваль, який ми кожного року проводимо і долучаємось до цих дат 24 серпня. Тому я так розумію, ми пропонуємо створити парк Шевченка, це була ідея мера, з парка Шевченка зробити парк національної культури. Є план, як ми це будемо робити, розвиток цього напрямку. І дуже велика кількість таких подій, які будуть надавати відчуття повноцінного життя. А на сьогодні як одеситам, це дійсно так, дуже важливо. Як одеситам, так і гостям нашого міста. Ну, отже, дійсно, ми всі чекаємо літа, всі чекаємо, коли будуть зняти жорсткі обмеження, так, щоб можна було дихати повним життям. Я дякую вам за те, що прийшли до нас. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор департаменту культури та туризму Одеської міської ради Тетяна Маркова.